Всім доброго дня! Ось така кімнатна рослина росте у мене вдома в квартирі. До речі, абсолютно я байдужий до кімнатних рослин. Це єдина рослина, яку я придбав особисто ось таким от маленьким пагоном на базарі. Посадив цей горщик і вирощую, тому що це алоє. Алоє – це корисна, навіть цілюща рослина. Ось, якщо не помиляюсь, їй десь приблизно 1.5 роки. Але сьогодні не про рослини, яких я взагалі, якби, душа до них не лежить, а сьогодні про складності поливу. Саме, зокрема, ось цього горщика, цієї рослини. В чому проблема? Алоє росте в горщику, в який я насипав ґрунт для рослин. Придбав я його в магазині. Проблема в тому, що верхній шар ґрунту дуже швидко пересихає. І так як тут земля насипана практично в рівень з горщиком, полити рослину дуже важко, тому що вода погано входить в цю землю, і потрібно по чуть-чуть невеличкими порціями поливати. На це треба тратити багато часу, тому я вирішив піти іншим шляхом і його хочу вам показати. Як я поливаю? Просто і дуже ефективно рослину, наприклад. Ви теж можете це використовувати. Але для початку я хочу зважити мої алої. Вмикаю вагу. Так, вага. Вімкнув. Ставлю на вагу рослинку. Так, і маю вагу 733 грами. Власне, я змінив дислокацію, перейшов на стільницю кухонну. У мене тут стоїть така ось металева миска, глибока вона повинна бути. Далі я в цю миску ставлю вазон. І тепер мені залишається сюди залити воду. Я залив сюди 1,5 стакани води і залишаю вазон на 2 години. Ось і пройшло 2 години. Власне, завдяки звичайній арифметиці можна з'ясувати, що за 2 години ґрунт в цьому горшку вібрав в себе 234 грами рідини. Тобто за 2 години я зробив такий пасивний полив цієї кімнатної рослини, не прикладаючи ніяких особливих зусиль. І ось таким от чином своє алої я поливаю останні місяці. І мені це дуже подобається, тому що це просто і дуже ефективно. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.